Де я можу вакцинуватись від COVID-19? Зробити щеплення усі охочі можуть у центрах масової вакцинації та пунктах щеплень. Дізнайтесь, як записатись у центр масової вакцинації на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або за номером контакт-центру. На вакцинацію в пункті щеплень запишіться за номером реєстратури пункту або зателефонуйте сімейному лікарю. Пріоритет мають люди літнього віку та люди із супутніми захворюваннями. Перелік і контакти центрів масової вакцинації та пунктів щеплень шукайте на сайті vaccinationcovid19.gov.ua. Вакцинацію професійних груп, маломобільних громадян та організованих колективів із більше ніж 50 людей здійснюють мобільні бригади. Якщо ви представник професійної групи, зверніться до свого роботодавця, він запише вас на вакцинацію. Якщо ваш організований колектив має понад 50 охочих вакцинуватись, запишіться через контакт-центр МОЗ 0800 60 20 19. Якщо ви не можете самостійно дістатися до пункту щеплення, зателефонуйте до сімейного лікаря чи у контакт-центр МОЗ. Вас завчасно попередять про приїзд мобільної бригади. Вакцинація від COVID-19 запобігає тяжкому перебігу хвороби і рятує ваше життя. Дізнавайтеся про вакцини, можливі реакції на них та інтервал між першим та другим щепленнями на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або за номером контакт-центру 0800 60 20 19.